Скільки мов ти знаєш, стільки ти людина. Відомий вислів німецького філософа Йоганна Гьоте. Ми зазвичай його сприймаємо як таке мотиваційне гасло до вивчення іноземних мов. А як щодо жестової мови? Мови, за допомогою якої ви зможете спілкуватися з людиною, яка не чує. Наприкінці 2023 року з метою популяризації жестової мови і також безбар'єрності у суспільстві у світ вийшла книга «Ручна, зручна розмова». Її авторка – харків'янка Ганна Ткач. Переклад на українську жестову мову зробила хмельничанка Ольга Рибак. Вона перекладачка жестової мови, а також директорка інклюзивно-ресурсного центру номер 1 у місті Хмельницькому. Сьогодні ми поговоримо з Ольгою і дізнаємося саме практичні можливості посібника жестової мови, як з його допомогою можна дійсно вивчити оту динамічну рухому мову. Оля, привіт! Привіт. Рада тебе бачити. Навзаємно, Таня. Вітаю з книгою. Дякую. Вітаю вам. З новим досвідом. Дякую. Давай, перш ніж ми будемо говорити про книгу, спочатку розставимо такі певні акценти відносно того, жестова мова і мова жестів. Нас дивиться різна глядацька аудиторія, і, звичайно, оця плутанина між ними можлива. Так, однозначно. Це питання часто у нас з'являється, коли ми повідомляємо людям, що таке жестова мова, і багато плутають жестову мову і мову жестів, але ми просимо розрізняти ці дві системи, тому що українська жестова мова – це повноцінна мовна система своєю граматикою, лексикою, будовою і так далі, а мова жестів, ми користуємось нею всі в повсякденному житті – це мова нашого тіла, мова рухів, пози нашого тіла, мова рук, емоції, які ми читаємо з обличчя співрозмовника. Дуже цікава назва книги – «Ручна, зручна розмова». Та? А як довго підбирали цю назву? Тому що, наприклад, вона одразу привернула мою увагу. На слух вона, звичайно, дуже класно лягає. Ми коли з Ганною обговорювали цю назву, ну, вірніше, це її ідея, але уже перед самим виходом книги з'явилось таке відчуття, а чи не буде ця назва в якомусь плані дискримінаційна. Ми обережно ставимось до різних понять, які стосуються людей з інвалідністю, їхньої культури, їхнього простору, їхніх прав, і тому ми теж довго обговорювали це питання, але поспілкувавшись з спільнотою людей з порушенням слуху, все-таки вирішили, що все ок, можна використовувати. Тобто для них це не є дискримінаційно образливо. Жестова мова, так? Вона вбирає у себе дуже багато конфігурацій, змін положень і пальців, і долоні, і емоції ті самі, про які ви говорили. Невже за допомогою розмовника, друкованого, змогою малюнків можна вивчити оцю живу, динамічну, жестову мову, яка постійно в русі? Ну, вивчити її точно не можна, але почати спілкуватися однозначно можна. Тобто, мені це нагадує, як, знаєте, посібник залучення якоїсь іноземної мови. Коли ти береш в руки посібник і шукаєш те, що тобі цікаво на даний момент, яке слово «жест» тобі зараз хочеться використати або потрібно використати, наприклад, ти зустрічаєш людину з порушенням слуху. Щодо вашого питання, чи можна вивчити з допомогою графічних зображень, перше, моя реакція на пропозицію щодо роботи над посібником Ганни, в мене було скептичне таке ставлення, ну, думаю, жестова мова динамічна, вона має виражатися в русі. Як це передати графічно? Як це передати, Олі? А потім ми почали з нею працювати, і, в принципі, художник подає так, що кожна частина жесту, кожен рух зрозумілий. Ми намагалися подати також опис, щоб він був якомога зрозуміліший, якомога стисліший, коротший і вміщав в себе всю суть жесту.
І дуже великим допоміжним інструментом є, звичайно, QR-код під кожною темою, де є розширений перелік жестових одиниць, які підходять під цю тему. Зовсім інше сприйняття, коли ти відкриваєш книгу і дивишся це візуально не на відео, а на картинку. Починаєш розбиратись, починаєш читати пояснення, намагаєшся розібратись, як то. Ну і книга, звичайно, кому до вподоби працювати з книгою, то це буде дуже таке зайде, як то каже молодь. Короткі фрази, немає великих текстів. Картинки чіткі, напівсхематичні, можна так сказати. Тобто сприймаються вони легко, як на мене. Книга спрямована на таку категорію, як діти, підлітки. В першу чергу діти без порушень слуху для комунікації з людьми, дітьми, які мають порушення слуху. Ми спостерігаємо, також працюємо з аудиторіями дітей в загальноосвітніх закладах. Спостерігаємо таку тенденцію, що діти, вони дуже відкриті до спілкування. Це вже ми, дорослі, маємо свої стереотипи, якісь страхи. Діти цього, ну, в більшості своєї не мають. От як їм транслюють дорослі, так вони і особливо молодшого шкільного віку. Авторка книги – це Ганна Ткач, та вона сама з Харкова. А зараз під час війни вона евакуювалася до Австрії. І я вирішила поспілкуватися з нею відеозв'язком. І зараз хочу, щоб ми з тобою послухали її розповідь про цю книгу. Вона також одна із учасниць нашого сьогоднішнього інтерв'ю. Дивимось. Я відвідую часто міжнародні ярмарки книжкові, таке інше. І якось я дивилася на серію розмовників і таке інше. І от мені спало на думку, чому немає книги саме для жестової мови. Тому що, ну, в принципі, це актуальне питання, особливо зараз, коли, в принципі, наша країна намагається втілити інклюзію якомога більше і краще. Ну, тож, в принципі, я думала про це, а потім якось ми зустрілися з Олександром Шарлеєм, видавцем. Я звернулася до громадської організації «Інклюзивно привітні». Вони мені радо допомогли, вони надали багато консультацій, я їм дуже теж вдячна. І познайомили мене з Ольгою Рибак, яка стала перекладачкою на жестову мову. І у нас от склалася співпраця, за що я їй дуже вдячна. Вона виконала величезну роботу, вона не просто перекладала, вона знімала відео. Ну, тобто, завдяки їй, в принципі, книга сталась. І в мене дідусь мав порушення слуху, і я, в принципі, бачила жестову мову, і мені, ну, в принципі, було цікаво, як от, наскільки... Цікаво було розуміти. Ну, крім того, я бачила, наскільки це закрита спільнота. Через те, що, ну, от, навіть от друзі мого дідуся, вони збиралися, вони розмовляли жестовою, і, ну, і це було настільки от ізольоване. Ну, мені здається, що це трошки несправедливо, і мені б хотілося, щоб суспільство могло комунікувати з людьми з порушенням слуху більш активно і прозоро. Перший наклад цієї книги був надрукований за кошти Українського інституту книги, за той грант, який ми отримали. І весь перший тираж був призначений для бібліотек, тож цю книгу можна вже знайти в бібліотеках України. А наступний тираж, який буде надруковано на початку лютого, його вже можна буде придбати на сайті видавництв, книгарнях. Ну, ось такі відомості ми маємо тепер від авторки. Цікаво мені, як відбувалася співпраця з авторкою безпосередньо, та і з художником, тому що кожен художник може по-своєму побачити той чи інший жест, те чи інше слово, ту чи іншу букву, врешті-решт. Однозначно, і погоджуюся з вами, пані Наталя. Ми все обговорювали, всі деталі, що стосувались кожного окремого жесту, кожної окремої теми в форматі онлайн. Ми все через Ганну узгоджували, кожне зображення. Вони присилали розкладочки
тобто попередні їхні зображення, а я вже їх коригувала і просила змінити конфігурацію, змінити порядок розташування пальців, малюночок розвернути трішки. Їй вдалося все передати те, що я озвучувала. Оль, покажи книгу на камеру для наших глядачів, щоб вони бачили, як вона виглядає. Ось таким чином ручна, зручна розмова посібних жестової мови. Авторка Ганна Ткач і переклад на жестову мову українську Ольга Рибак, яка зараз знаходиться от у нашій імпровізованій такій студії. Книгу ми тестили, ну, звичайно, кожен вже на своїх дітях спочатку тестив. І що? У вас син, шостикласник? Так. Угу. Так, ну, він трошки знає, тому це для мене дуже було показово, але він знає мінімальний обсяг жестової мови, він нею користується, тому він мені розповідав, що от він розуміє це, він не зовсім розуміє, що ось це, а давай будемо читати, як його показати. Ну, тобто на своїх дітях дуже гарно все відбулося. Протестували. А як буде на ширшій аудиторії, ну це треба з часом подивитися, тому що книги не дійшли в бібліотеки. Що стосується нашої громади, бо я цікавилася, вже ж цікаво, як у нас, то її отримала наукова універсальна бібліотека, юнацька обласна і отримає міська бібліотека. До речі, я коли готувалася до розмови з вами, то знайшла таку інформацію, не знаю, чи вона знайома вам і так само Ганні, можливо так, можливо ні. За версією українського ПЕН, це така громадська організація, яка покликана захищати права авторів, так само свободи слова, розвиток літератури. Ця книга увійшла у список найкращих книг 2023 року, саме у розділі для дітей і юнацтва, і це дуже приємно. Так, завдяки Ганні я це знаю, вона мені надсилала цю інформацію. Ми ще нічого не поширювали, коли до отримання паперових примірників дуже чекали. І ось нарешті. Хочу розказати один епізод, який був, власне, в моїй практиці. Я спілкувалася з старшокласницею на початку війни буквально, яка почала волонтерити. Люди, які приїздили до нас зі сходу потягами. І вона мені розказала епізод зі свого життя. Вона каже, серед людей, які були до нас переміщені особи, внутрішньо переміщені особи, я зустрічала людей, які не чують, або людей з порушенням слуху. І мені дуже захотілося з ними спілкуватися, захотілося їм допомогти саме так, як вони того потребують. І вона вивчила на початковому рівні жестову мову, і це однозначно допомогло їй хоча б волонтерській справі. От. І я просто захоплююся нашою молоддю, нашими дітьми, які здатні на такі вчинки. От у неї виникла ця потреба саме допомогти. І через це вона вивчила мову. Це дуже крута мотивація, звичайно, і вона спрацювала. Мені здається, що був сюжет про неї. Був, так. Я кажу, в моїй практиці журналістки от був такий епізод. Люди з порушенням слуху, вони живуть доволі замкнуто. Тобто їх простір звужений. І чи допоможе цей примірник якось розширити їхній простір завдяки тим людям, які будуть знати хоча б декілька слів та декілька виразів жестової мови. Однозначно, що так. Це точно привідкриє таку завісу тої таємничості, як сприймає суспільство людей з порушенням слуху, не знаючи цього світу, лякаючись його. І це все-таки прибере певні бар'єри. Тільки достатньо вивчити декілька жестів і почати спілкуватись. Навіть ваше звичайне привіт або до побачення, або як справи вже налагодить перший контакт з людиною, яка є жестомовною і має порушення слуху. Тому цим чином ви вже покажете, що ви відкриті до спілкування. І світ людини з порушенням слуху теж розшириться. Хоча сучасні технології, звичайно, інтернет, розширюють ці
кола спілкування, але ж живе спілкування ніхто не може замінити до сих пір ніякі сучасні технології. І я переконана, і штучний інтелект не зможе замінити, тому що людина – істота соціальна. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Я хочу зараз тільки подякувати за розмову. Дякую. Я гадаю, що ми хоча б трошечки підігріли інтерес до жестової мови і до можливостей, одну із можливостей, як її можна вивчити, освоїти хоча б на початковому рівні. І що така книга зараз є у бібліотеках Хмельницького, ну і інших міст України. Дякую дуже. І вам дякую. Дякую за зустріч.